Вітаю! Відкритий продовжує свою роботу. Як завжди, о цій порі новини. Для вас працюють Валерія Майна та сурдоперекладачка Юліана Пуговкіна. І про головні події четверга дивіться просто зараз. Два антирекорди за добу за кількістю хворих і померлих. В Україні вперше зафіксували понад 22 тисячі інфікованих ковід. Корона унесла життя понад 500 людей. Раніше найбільше нових випадків заражених діагностували навесні. А попередній рекорд смертності був всередині жовтня. За попередню добу в антилідерах за темпами розповсюдження хвороби – Житомирська, Запорізька, Львівська, Одеська, Харківська та Дніпропетровська області. У нашому регіоні виявили 1308 нових недужих, повідомили в обласному департаменті охорони здоров'я. Найбільше заражених у Кам'янському, Новомосковську, Жовтих Водах та Кривому Розі. У Дніпрі на ковід захворіли 629 людей. Смертність на 100 тисяч населення по Дніпру складає 209,78%. Це на 29% більше, ніж по Україні, на жаль. Така статистика, що за даними МОЗ за тиждень 94,2% госпіталізованих з COVID-19 – це не вакциновані. На залізничних вокзалах у Дніпрі та ще 9 містах України відсьогодні запрацювали пункти експрес-тестування на коронавірус. За наявності квитка на потяг тест коштуватиме 350 гривень. Нагадаємо, з 21 жовтня в Україні нові правила авіа, автобусних та залізничних перевезень. Зокрема, у потяги міжрегіональних сполучень пускають за наявності ковід-сертифіката, негативного ПЛР-теста чи дослідження на антиген. Жорстокі обмеження, пильний контроль. У червоній зоні карантину, де нині перебувають 5 областей України, поліціянти, Держпродспоживслужба та Центр контролю і профілактики хвороб перевіряють ковід-сертифікати на дійсність. Робитимуть це за допомогою програми, що скануватиме QR-коди ковід-документів. Моніторинг проводять у місцях найбільшого скупчення людей – у ТРЦ, на ринках, у потягах, в автобусах міжобласного сполучення та в закладах громадського харчування. На свідоцтвах про вакцинацію мають бути інформація про вид щеплення, кількість доз вакцини, підпис лікаря та печатка. За використання підробок передбачене покарання – від штрафу до 850 гривень до обмеження волі до 2 років. Як нова копійка? У Дніпрі в амбулаторії, що на Шевченка 6А, завершили ремонт на 2-му поверсі. Нова підлога, стеля, двері та комунікації – все для комфорту пацієнтів та працівників. Медзаклад після оновлення бачила й наша Вікторія Вахрушина. Дніпрянка Фатіма вже 20 років звертається до амбулаторії, що на вулиці Шевченка. Обстежується і сама, і лікувала дітей. Розповідає, умови тут були далекі від ідеалу. Тепер же приміщення після ремонту, каже, радує око. А чекати черги на прийом у медзакладі стало зручніше. До цього були стіни обшарпані, лінолеум порваний. Останній рік дуже швидко все перевели в чоловічий вид, так сказати. Все красиво, чисто. Последнее время все оперативно сделали ремонт, все очень хорошо, на должном уровне. На ремонт з нетерпінням чекали і медпрацівники. Будівлі майже півстоліття, і за цей час її жодного разу капітально не ремонтували, каже завідувачка амбулаторії Ірина Левченко. Допомозі пацієнтам у закладі присвятила 35 років. І про проблеми приміщення знає не з чуток. Тепер, каже, тут всі ресурси для комфортної праці. Дуже потребувалося роботи по комунікаціям. Каналізаційні і водопроводні роботи тут не проводились ніколи. У нас завжди були затоплені ліфтові шахти, каналізація постійно у нас затикала. І кожен день майже робили ремонт латочний водопроводним трубам. Наразі амбулаторія номер 3, що на базі 4-го центру первинної медико-санітарної допомоги, обслуговує понад 13 тисяч пацієнтів. Ремонт тут розпочали ще в червні, і вже за 4 місяці підрядники замінили комунікації на 2-му поверсі, оновили стіни і підлогу. Кошти за програмою співфінансування. З міського бюджету на нього витратили 769 тисяч гривень, а НСЗУ на оновлення виділила 200 тисяч гривень. Встановлені нові металопластикові двері. Спеціально для людей з інвалідністю, вони предназначені згідно ДБНів. Також була проведена повна шпаклівка стін пенобетоном
Стан був жахливий цих стін. Також був встановлений, оновлена стеля Армстронг з підводкою нової проводки. А також було замінено 38 дверей до кабінетів лікарів загальної практики. У 2020 році вже осучаснили перший поверх медзакладу. Наразі подали заявку на ремонт третього поверху на наступний 2022 рік. Крім того, планують укріпити і утеплити стіни будівлі, замінити дах та змонтувати водостічну систему. Вікторія Вахрушина, Роман Івашинов, Open News, телеканал «Відкритий». Потрійне ДТП за участю швидкої на набережні Заводській у Дніпрі. Водій Volkswagen захотів перетнути перехрестя на червоний. У цей момент на вулиці Павлова повертав Форд. Від удару його відкинуло вбік, а Volkswagen в'їхав у карету швидкої, що зупинилася на світлофорі. У патрульній поліції кажуть, в аварії ніхто не постраждав. Ввечері 20 жовтня сталася аварія і в середмісті. На проспекті Яворницького перекинулась Субару. Водій намагався обігнати іншу автівку, натомість зачепив за бампер. У результаті «Субару» лягла на бік і врізалася в іншу іномарку, після чого перекинулася на дах. Через аварію зупинилися тролейбуси та на дорозі утворився затор. Водій автомобіля «Субару» під час перестроювання не переконався в безпечності цього маневру, зіштовхнувся з автомобілем «Hyundai» та автомобілем «Volkswagen», після чого перекинувся на дах. Потерпілого цієї дорожньо-транспортної пригоди, на щастя, немає. Механічних пошкоджень зазнали транспортні засоби. На водія автомобіля «Субару» патрульні склали адміністративні матеріали. Самбісти Дніпропетровщини серед найкращих у світі. Героями молодіжного чемпіонату світу у Греції стали четверо спортсменів області. Золоту медаль завоювала юна, але вже досвідчена Софія Бординських. Срібло в активі 20-річного Михайла Шаповалова. А Маргарита Бєлкова і Валерія Захаревич здобули бронзу. Із переможцями та призерами світової першості поспілкувався наш В'ячеслав Куліш. 18-річна дніпрянка Софія Бординських із гордістю тримає золоту медаль молодіжного чемпіонату світу із самбо. Дівчина ледь стримує емоції. Коли виграєш, в такій ейфорії знаходишся, просто навіть не передати словами. Це просто... Потім вже до тебе доходить, ти чемпіонка міра, там щось виграв. Це дуже приємно осознавати, коли тебе підтримують, пишуть приємні речі. Ну, це класно. На турнірі у Греції Софія у вазі до 59 кілограмів перемогла суперниць із Молдови, Казахстану і Азербайджану. А вирішальний поєдинок, розповідає самбістка, провела з росіянкою. Встреча була дуже тяжела, я проігрувала і до оставалось 30 секунд до конца, я бросила на 4 балла и довольна была. И потом как камень с души. І я більш впевнена стала далі боротися. На змаганнях нашу спортсменку гаряче підтримувала вся українська команда. Але найвіданіша вболівальниця на будь-якому турнірі – мати Софії Галина. Жінка каже, від хвилювання ледь тримала себе у руках. Їхали тільки за золото, тому що тренера, сім'я вся переживає, друзі. Волнення було, звісно, колосальне. Емоції здержати невозможно. Я думала, я прыгну вище любого спортсмена, який висоту прыгає. А ось так здобув свою срібну медаль 20-річний Михайло Шаповалов. У півфіналі самбіст з Дніпра розгромив азербайджанця. Каже, підійшов до світової першості у найкращій спортивній формі. Що там 3-0 виграв азербайджанця. Я вже другий раз з ним борюся. Боролся на Європі, на Кіпрі з ним. Виграв тоді з рахунком 7-0. Тут йому посложніше було. І Софію Бординських, і Михайла Шаповалова тренує відомий наставник із самбо і дзюдо Анатолій Пирог. І боротьба. Швидше. За свою тренерську кар'єру заслужений наставник виховав 20 майстрів спорту міжнародного класу. І на кожному змаганні коуч радіє успіху своїх підопічних. Софія боролася, можна сказати, 4 зустрічі. Всі зустрічі були такі на характер. От, проявила очередний раз свої бойцовські качества. Михаїл, я ще раз повторююсь, тоді дуже перспективний. В цьому році розкрив себе, розкрив як мастер, тепер як уже
уже международник. Будем работать. 22 жовтня обидва дніпровські спортсмени у складі національної збірної вирушать на тренувальний збір. А вже за два тижні Софія Бродинських поїде на молодіжний чемпіонат Європи з дзюдо. Водночас Михайло Шаповалов почне готуватися до Кубку України. Він пройде навесні наступного року. В'ячеслав Куліш, Роман Івашинов, ОБНюз, телеканал «Відкритий». Це була остання інформація на цю годину. Більше читайте на нашому сайті opentv.media. Сюжети переглядайте на нашому YouTube-каналі. Залишайтесь з відкритим та нехай всі новини будуть добрими.